Що заважає розвитку регіону, які ініціативи місцеві влади здатні покращити імідж міста та області, та як в цьому можуть допомогти народні обранці? Про це говорили в кабінеті губернатора 11 парламентарів. Також депутати обговорювали ситуацію в системі охорони здоров'я, проблеми при реєстрації майна та в земельних відносинах, а також про наслідки централізації влади. Ця централізація призводить до пониження якості надання послуг мешканцям територіальних громад. Відбувається підміна функцій органів місцевого самоврядування, територіальних органів на користь органів центральної влади. Немає мотивації і стимулів щодо економічного розвитку територій і, відповідно, немає стимулів, які б дозволили нам більш ефективно розкрити свій потенціал і можливості щодо свого вкладу в розвиток національної економіки. Ми повинні аполітизуватися і займатися серйозною економікою. Тому що, от дивіться, на сьогоднішній день, Володимир Борисович, у тебе, якщо я не помиляюсь, вже швидку відібрали, так? А люди кого питають, чому не приходить за 10 хвилин швидка допомога? Мера міста. Там поліклінічну систему реорганізували, а люди ж йдуть до нього на прийом і питають. І так море питань, які на сьогоднішній день треба, я думаю, що цей статус треба міняти. Я надіюсь на плідну співпрацю. Якщо ви будете не заперечувати за вашим бажанням, ми постійно вас будемо інформувати, можливо, розсилати ті погляди, які у нас будуть формуватись, для того, щоб оцей постійний зв'язок між парламентарями і нами був якомога тісніший і зрозумілий. Для втілення багатьох проєктів, для вирішення багатьох проблемних питань вкрай мені необхідна допомога вас, підтримка, конструктивна позиція, формування певних законодавчих ініціатив, лобіювання певних інтересів Вінниччини. Можливо, я скажу таку дуже фантастичну ідею, хоча, на мій погляд, вона не є фантастичною і вона є необхідною і на часі. Давайте зробимо, оскільки можна було розробити законопроєкт про пілотне реформування охорони здоров'я і поширити його на область, то давайте зробимо законопроєкт, ну, глобально, серйозно, про пілотне реформування з точки зору відповідності там Європейської хартії місцевого самоврядування Вінницької області, міста Вінниці. І це от глобальне питання, яке б дозволило нам, наприклад, приймати локальні законодавчі акти в межах Конституції, відпрацьовувати системи надання адміністративних послуг, там, роз'єднання функцій державних органів влади і місцевого самоврядування. В принципі, насправді, все ж дуже просто. Органи регіональні, територіальні, органи місцевого самоврядування виконують функції, органи державної влади на рівні області контролюють виконання цих функцій. І повірте, що ситуація буде абсолютно стабільна. Ми повинні подружитися всі. Ми повинні стати друзями заради Вінниччини. Заради наших людей. Ніколи не було такого великого представництва в законодавчому органі, який є сьогодні. Ми маємо дуже серйозні можливості. Вінницька область вже визріла для того, щоб бути тим серйозним кулаком і тією потужною силою вирішення тих проблем, які, на жаль, накопичились за багато-багато років. Я пропоную встановити певну черговість наших зустрічей. Визначити там раз на місяць чи раз в квартал, для того, щоб ми могли вже і підбивати певні підсумки і ставити чергові завдання на наступний період. Абсолютно переконаний, що от сьогоднішнє наше таке конструктивне зібрання дасть початок тому, що ми постараємося без політики в цьому році попрацювати на розвиток територіальної громади Вінниччини.